Це їдальня обласного геріатричного пансіонату. Концерт «Колядують зорі» на Різдво Христове відкривають викладачі музичної школи. Тріо бандуристів виконали коляду «Три славні царі». Приїхали сьогодні з такою місією доброзичливою в будинок, Петриківський будинок, інтернат для людей похилого віку, щоб внести радість, внести радість у їхнє життя, щоб вони відчули частинку цього різдвяного настрою. І викладачі, і учні, і батьки радили, що саме вартувало би сьогодні підібрати з того репертуару, який пам'ятають саме, всі ми пам'ятаємо як жителі України, як жителі саме Заходу України, де оці традиції різдвяні найбільше збереглися. І вони є саме притаманними до нашого регіону. У залі 50 глядачів, серед них 66-річна Стефанія Овсієнко. Жінка каже, що родом з Донеччини. У геріатричному пансіонаті проживає 5 років. Виступ дуже гарний. Зараз свята. Найбільше, що колядки співають. У нас такого в Донбасі сильно немає. Це Западна Україна тільки так, а в нас такого немає. Софія Тимчук підготувала пісню «Святе Різдво». Дівчина каже, що музикою займається 7 років. Хотіла донести людям, що саме Різдво – це одне з основних свят. І я обрала цю пісню тому, що, мені, на мою думку, вона дуже особлива і мені вона дуже подобається. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.